Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним телебаченням «Поділляцентр» підбиватиме підсумки середи 24 жовтня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. Кількість субсидіантів через зміни в порядку надання субсидій зменшиться майже у п'ятеро. П'ятеро людей травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді поблизу Давидковиць Хмельницького району. Негода на Хмельниччині протримається до вихідних. Кількість відмов на отримання субсидій збільшилася. Про це розповіла заступниця начальника відділу грошових виплат та компенсацій Хмельницького управління праці та соцзахисту населення Надія Волошина. За словами заступника міського голови Анатолія Нестерука, субсидії в опалювальний період цього року зможуть отримати близько 10 тисяч сімей Хмельницького. Минулого року ця кількість перевищувала 45 тисяч. Детальніше про порядок отримання субсидій в сюжеті Анастасії Олексюк. Разом зі своєю родиною хмельничанка Галина Пижова протягом 4 років отримувала державну субсидію. Та цього року в нарахуванні субсидій відмовили. В цьому році нам, моїй мамі, відмовили в субсидії в зв'язку з тим, що в неї прописаний мій син і прописаний син мого брата. Мій син проживає у мене з родиною, а племінник виїхав за кордон. Галина Пижова пояснює, у Хмельницькому відділі управління праці та соціального захисту населення аргументом для відмови стало постійне проживання онука за кордоном. Радили їй виписати внуків, і тоді вже їй надасться субсидія. Але в зв'язку з тим, що там багато нюансів. Хмельничанка Галина Пижова пригадує, минулі роки система була іншою. Раніше вона брала довідки у сусідів, що він прописаний, але не проживає. І так їй виплачували субсидію. Зараз ці довідки не дієві. Заступниця начальника відділу грошових виплат та компенсацій Хмельницького управління праці та соцзахисту Надія Волошина розповідає, кількість відмов на отримання субсидій збільшилась. Це пов'язано зі змінами законодавства, затверджені в квітні цього року. Не призначається субсидія тим, в кого в родині, члени домогосподарства перебувають за кордоном більше 60 днів. Значить, хто не працює, хто не сплачує, не отримає заробітну плату менше мінімальної, не сплачує страхові внески, хто має автомобіль менше 5 років. Заступник директора Департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик каже, 17 жовтня внесені 7 змін до порядку отримання субсидій. Основна з них, ви знаєте, що було таке обмеження, це субсидія не призначалася, якщо є житлове приміщення в домогосподарства, не більше 120 квадратних метрів на квартиру і 200 квадратних метрів на будинок. Раніше була умова, що це була площа загальна, то тепер зробили, що це опалювальна площа. Домогосподарство повинно було сплатити 300 гривень. Хоча фактично, наприклад, сплачували вони за послугу 200 гривень. Вимагали 300 гривень, це було передбачено самим порядком сплачувати. А людина фактично використала послуги на 200 гривень. То тепер внесли зміни, що врахували дійсно такий сімейний бюджет, таких домогосподарств, що особа від домогосподарства, яке розраховано призначено субсидію, вона буде платити 200 гривень. Тобто по факту. За його словами, 92 тисячі сімей у області отримують автоматичне перерахування адресної соціальної допомоги та повідомляють, що кількість відмов може зменшитись за рахунок місцевого бюджету, яким покриватимуть нестачу державного фінансування. З 1 травня подали заяву, це на неопалювальний пів, 81 тисячу, значить, з них призначено 52 і 29 тисяч по тих чи інших питаннях відмовлено було, 29 тисячам. Стосовно комісій, які є при райдержадміністрації, в міськвиконкомах, то за нашими даними тільки 1 тисячу домогосподарствам із 8 тисяч, тільки 1 тисячі відмовили. За словами Миколи Дідика, минулорічного опалювального сезону в області субсидії отримували 270 тисяч сімей. Всього в Хмельницькій області кількість сімей перевищує 480 тисяч. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
Двоє травмованих в дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася поблизу села Давидківці Хмельницького району, прооперовані. Їхній стан залишається важким. Про це розповів завідувач травматологічним відділенням Хмельницької обласної лікарні Юрій Павлішин. За словами медика, стан трьох інших травмованих розцінюють як середньої важкості. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні о 7:50 на перехресті, що веде до села Давидківці Хмельницького району. П'ятеро травмованих – розтрощений легковик та пошкоджений причіп вантажівки МАЗ. Усіх травмованих каретами швидкої допомоги відвезли до Хмельницької обласної лікарні. Один хворий з важкою політравмою, госпіталізований в відділення реанімації і вже прооперований. Слідуючий хворий з важкою травмою грудної клітки з переломом множинними ребер, госпіталізованого відділення торакальної хірургії, де зараз знаходиться і проводиться інтенсивна терапія. Двоє хворих середньої ступені важкості з переломами кісток китиці і переломом тазу, госпіталізовано в наше травматологічне відділення. Один з пацієнтів госпіталізований з черепно-мозковою травмою відділення нейрохірургії. За словами Юрія Павлишина, нині життю пацієнтів загрози немає. На теперішній час стан хворий стабільний. Як розповів старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції Хмельницької області Олег Поворознюк, правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання до 3 років обмеження волі. За попередніми даними, водій МАЗа, 58-річний житель Хмельницького, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Charan під керуванням 40-річного жителя Шепетівки. В результаті ДТП водій Фольксвагену та четверо його пасажирів, жителі Шепетівки та Ізяслова, 27 років, 39 років, 41 року, 42 років, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Хмельницької обласної лікарні. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Погіршення погодних умов на Хмельниччині короткочасне. Про це каже завідувач сектору метеорологічних прогнозів Хмельницького центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, негода триватиме до 26 жовтня. Далі очікується потепління. Цьогорічне бабине літо запам'ятається майже літньою погодою. В середині місяця максимальна температура повітря сягала 21-24 градусів тепла. Зараз активний циклон, його атмосферні фронти, що переміщуються з північного заходу, зумовлять короткочасне погіршення погодних умов. Прийдуть дощі, вночі місцями з мокрим снігом, вітер поривчастий до 15-20 метрів за секунду, вночі, можливо, подекуди до 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі в межах 0+5, в день 4-9 градусів вище нуля. Надалі з 26 і до 29 жовтня погода покращиться, послабшують опади, йтимуть уже не повсюдно, вітер ослабне до помірного і температура підвищиться вночі поступово до 6-11, день до 14-19 градусів тепла. Далі в нашому випуску про такі події дня. Благодійний ярмарок зі збору коштів для дітей Меджибіського будинку-інтернату провели в Хмельницькому 17-му ліцеї. Хмельницький офіцер-прикордонник Віктор Шинкарук здобув срібну медаль на іграх нескорених в Австралії. Бодібілдери Хмельниччини готуються до другого чемпіонату України з бодібілдингу та фітнесу, який організовує Глобальна федерація силових видів спорту. Осінній ярмарок смаколиків сьогодні провели в Хмельницькому ліцеї номер 17. Школярі разом з батьками готували домашню випічку. Виручені кошти використають на благодійність. Подробиці в сюжеті Вікторії Зелінської. Сьогодні учні Хмельницької гімназії номер 17 влаштували ярмарок. Цей захід проводять щорічно, впродовж 5 років. Розпочали з святкового концерту. Діти придумували, що саме презентуватимуть. Ідеї обговорювали з батьками та класними керівниками. Кожний клас готував, 3-й клас, кожен на 5 столів, кожен клас має свій стіл. Ось готував нас 5 паралелів у 3-й класі, і, будь ласка. І дітки свої поробки з батьками робили, і от представлені у нас сьогодні на ярмарку.
Придбати солодощі міг будь-хто, а продавали учні 4-х класів. Зібрані кошти планують використати в рамках благодійності. Попередні роки ми використовували їх, відправляли хлопцям нашим АТО. А цього року ми вирішили приєднатися до акції благодійної для дітей у Меджибірський будинок-інтернат. Школярка 4-го Г-класу Дар'я розповіла, які смаколики на ярмарок підготували в її класі. У нас було дуже багато желе, декілька тортів, були кекси, до себе більше було желе. Круасани, печиво, тортики, желе, булочки, кекси, зефіри та інші солодощі дітям допомагали продавати батьки. Дружина готувала випічку, якісь там смайлики вони готували разом. Це таких два коржики, а всередині начинка. Організатори розповіли, що ціну на той чи інший продукт діти встановлювали, порадившись в класі. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сьогодні відкрилася виставка творчих робіт учнів та випускників різних років Хмельницької художньої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, приурочена 50-річчю школи. Далі Тетяна Ворожцова. Ці дівчата навчаються у Хмельницькій художній школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Обоє працюють в одному напрямку. На ювілей завітали, аби побачити роботи випускників. Я прийшла сюди до школи вчитися, тому що я, на мою думку, що Олександр Анатолійович найкращий вчитель в цій школі, і він мене підготує для вступу. Найбільша техніка, в якій я працюю, це живопис. У залах представлені роботи випускників та учнів школи різних років. У великому залі рисунки живопису, роботи на папері, батік. На другому поверсі скульптура, витинанки, кераміка, лялька-мотанка, різні види гобелену. Мистецтвознавець Володимир Голунський – один із перших викладачів школи. Пропрацював тут 4 роки. Мені довелося бути одним з 3 перших викладачів цієї школи. Нас було 4. Директор школи перший – Артемчуков Олексій Васильович, творча людина, сам художник за освітою, Микола Мазур, Віталій Косович, і я 4-й. Талановиті художники, цікаві викладачі, які захоплювалися цією справою. Обговорювали питання такі суботворчі, яким повинні бути художні роботи дитячі, їх критерії оцінки, тобто такі були дискусії. На ювілей «Альма-Матер» завітали перші випускники. Поступив я в цю школу в 1969 році, це був другий набір. Вчився я у Мазура Миколи Івановича. Всі 4 роки він був моїм головним викладачем з фаху. Завдяки йому я так полюбив цю справу. І вона так мене веде все життя. Для мене це справа життя, мистецтво. За 50 років школа пройшла великий шлях, каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Далеко 1968 року 12 дітей прийшли в перший клас. І у нас тут в залі сьогодні велике зібрання, є випускники того першого випуску, який тоді набирали в цю школу. Школа була дуже маленька, навіть приміщення свого не було, і тоді дали в клас в музичній школі. Але подивіться, що ми вже маємо тепер. 2018 рік, ми маємо 4 великих корпуси. 3 з них навчальні, величезна виставкова зала. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Хмельничанин Віктор Шинкарук виборов срібло в іграх нескорених, які відбуваються в австралійському Сіднеї. Спортсмен став призером у плаванні на дистанції 50 метрів брасом. Віктор Шинкарук – старший викладач кафедри підготовки та особистої безпеки Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, повідомляє начальник прес-служби академії Володимир Захарчук. А на іграх нескорених він – єдиний хмельничанин і офіцер-прикордонник. Спеціалізується Віктор Шинкарук у плаванні та у бігу на 400 метрів. 27 жовтня в Хмельницькому відбудеться другий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу. Проводить змагання Глобальна федерація силових видів спорту, яку очолює Руслан Сідлецький, який в очолюванні федерації увів правила. Судити змагання можуть тільки спортсмени-бодібілдери, як і він сам. Зараз культурист тренується та готується не тільки до чемпіонату України, а й до змагань «Містер Всесвіт» у Бельгії.
Я буду проводити другий чемпіонат Глобальної федерації силових видів спорту в нашому місті Хмельницькому. Кіт вільний у нас. У нас половину категорії жіночих, половину чоловіків будуть атлети з Індії, з Білорусі. Ну, і буде шоу-програма. Руслан Сідлецький займається і організацією чемпіонату України, і підготовкою до чемпіонату світу у Брюсселі, який відбудеться 11 листопада в Бельгії, і де бодібілдер виступатиме. Найважчий період під час підготовки, каже спортсмен, за кілька днів до змагань. Він називається в культуристів сушкою, бо бодібілдери не вживають рідини, аби м'язи набули рельєфності. Це єдиний вид спорту, де атлет приходить на змагання, тобто підводить себе, і в день змагань він знаходиться в найхудшій спортивній формі, так як жирова прослойка мінімальна для того, щоб було, скажімо, хороше, це по-научному сепарація, розділення мишц. Бодібілдингом хмельничанин Руслан Сідлецький займається 7 років. І всі ці 7 років намагається не пропускати жодних змагань з культуризму, бодібілдингу та фітнесу. Він бере участь у всіх можливих версіях з бодібілдингу усіх можливих федерацій – українських, всесвітніх і європейських. Він каже, що бодібілдинг допомагає йому притримуватися здорового способу життя, а також зберігає молодість і форму. Руслан Сідлецький тільки повернувся з чемпіонату світу, який проводиться в Литві. Там спортсмен здобув 2 золоті медалі в 2 категоріях. Став чемпіоном світу в категорії пари. Зі мною була ще в парі наша, скажімо, представниця нашої федерації глобальних силових видів спорту з Ніколаєва Надежда Пов. І ми ще, крім цього, в другій категорії разом стали кожен своє чемпіонами світу. Ну, можна сказати так, компактна зборна, 2 чоловіка, 4 золотих медалі. До чемпіонату світу спортсмен готувався 4 місяці. 4 місяці день в день. Я бігав 5 кілометрів, розмінався, розтягувався, потім купаюся, так як я вже морж з таким стажем, більше 25 років купаюся. Далі в мене була, я йшов на півдругого хореографія, займався хіт-хоп, брейк-данс, щоб зробити. У мене була, ніколи не було нормальної призволки. І нарешті я доволен, що я знайшов хорошого спеціаліста, і от в нього тренувався 1,5 години. І вечором я ще приходив в спортзал, займався вже такою непосередньо силовою підготовкою. У мене було 3 тренувальні в день. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Кадетська збірна області з тхеквондо ВТ готується до ряду змагань, повідомляє президент Кам'янець-Подільської федерації тхеквондо ВТ Сергій Чайка. За його словами, кам'янець-подільські та хмельницькі спортсмени пройшли 2 навчально-тренувальні збори, де зосереджувалися на спеціальній та загальнофізичній підготовці перед чемпіонатом Європи та клубним чемпіонатом України у Львові. У нас був у Харкові зі збірною Китаю. Там були присутні 3 моїх спортсмена і 1 спортсмен Сергій Іванович Пісоцького. Це ми готуємось до чемпіонату Європи серед кадетів, який відбудеться через місяць в Іспанії. Після цього у нас був ще тренувальний збір в Києві національної збірної, де був я і 2 ще моїх так само спортсмена були присутні. Ми їздили на спаррінговий матчову зустрічу спаррінгову, так само готувалися до чемпіонату Європи, готуємось, і заодно ще 12 спортсменів моїх їздили. Це ми проводили такий збір з різними командами з Вінниці і Вінницької області. А плануємо ще в нас попереду через тиждень чемпіонат України клубний серед США і клубів і ДСШ Олімпійського резерву. В цих змаганнях планується виступ, значить, збірної команди Хмельницької області десь під 90 спортсменів з нашої області. На цьому наш випуск завершено. Ми бажаємо вам гарного вечора. До побачення.